українська незалежність далась нам дуже непросто. Але за 30 років Україна зуміла виростити неймовірно сильне молоде покоління, яке не бачило совка, яке не лише заміняє людей, а хоче змінювати систему. Україна також не перестає нас дивувати своїми успіхами в оборонній галузі. Ми захищаємо Україну від зовнішнього ворога, так як ніхто ніколи свої країни не захищав. Я маю впевненість, що молоде покоління, яке виростемо ми, буде однозначно пишатися нашою країною, її інноваціями та подальшими успіхами. Вітаю нашу любиму, нашу дорогу країну з Днем Незалежності. Бажаю не переставати покоряти нас своїми успіхами.